11 ранку, перший трамвай. Люди заходять у вагон, купують квитки та займають місця. Як тут помічають, у салоні людина з гранатою. Чи справжній це боєприпас, люди не знали. Та переполохалися і попередили водійку електротранспорту Людмилу Грудкіну. До мене підійшов військовий і попередив, що в вагоні у мене сидить чоловік і хизується гранатою бойовою. Ну, я зразу зреагувала, висадила всіх пасажирів, попередила про це центрального диспетчера, поліцію. Пані Людмила за кермом трамваю 28 років, 13 з яких на маршруті номер 1. Жінка ділиться. Такий випадок у неї вперше. Проте все робила швидко і без паніки. Реагуємо відразу на подобні ситуації, подібні. Реагуємо відразу. Сповіщаємося своєму начальству, все сповіщаємо, центральний диспетчер. Перший трамвай – один з найпопулярніших маршрутів Дніпра. Він проходить від Університету науки та технологій до залізничного вокзалу. Кожен день ним користуються понад 1000 містян. Серед них і пані Галина. Вчинком кермувальниць Людмили приємно вражена. Ну, вона просто героїня. Що можна сказати? Вона героїня, молодець. Ну, взагалі, просто ситуація така, що може случатися дуже часто зараз. Слишком багато оружия, слишком багато людей неуравновешених. Поэтому вона просто молодець. З цим згодна і пасажирка Анна. У дівчини маленька дитина, з якою вона час від часу їздить трамваєм. Ділиться. Навіть не може уявити, що пробила у такій ситуації. Ну, звісно, правильно, тому як жила пасажирка. Звісно, можна було це предотвратити. У поліції коментують, на місці відпрацювали всі служби, а небезпечного пасажира затримали. Під час обшуку у нього вилучили два запали від гранат. До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік перебуває у громадському транспорті з підозрілим предметом. На місці працювала слідчо-оперативна група, вибухотехніки. За попереднім оглядом вибухотехнічної служби, фрагмент від запалу не становив вибухової загрози. У поліції зазначають, якби граната була вибухонебезпечною, дніпрянину загрожувала б в'язниця. А так, правоохоронці провели з ним лише роз'яснювальну бесіду. Данію Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».